Всім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Поради професіонала для майбутніх фахівців. Про актуальні питання філології. Новини від постійної рубрики «Цей тиждень в історії». Секрети живопису давнього сходу. Наші студенти рідко бувають обділені увагою. Подія, яка відбулась нещодавно в стінах КМУ, яскраве тому підтвердження. Майстер-клас із режисером-сценаристом кіностудії імені Довженка Віталієм Потрухом пройшов на ура. Про особливості режисерської праці та про тонкощі сценаристської майстерності, а ще про багато іншого. Дивіться у наступному сюжеті. Ви любите жанр короткого метра або талановитий режисер-початківець? Тоді ви просто зобов'язані знати, що Національна кіностудія художніх фільмів імені Олександра Довженка започатковує проект під назвою «Лабораторія короткометражного кіно». Саме з цією радісною новиною до нашого навчального закладу завітав український режисер Віталій Потрух. Ціль цього конкурсу – створення 7 короткометражних картин на базі кіностудії Довженка. Кіностудія Довженка представляє полностью техническую базу, а съемочная группа должна обеспечить, собственно, творческий процесс. Гість зустрівся зі студентами, розповів про деталі та умови конкурсу, а на прикладі свого власного короткометражного фільму показав, що навіть бюджетне кіно може бути цікавим та якісним. Это делается для того, чтобы дать возможность молодым и талантливым кинематографистам воспользоваться возможностям кіностудії Довженка в період відсутності фінансування в Держкіно. Як нам вдалося помітити, деякі студенти зацікавились пропозицією режисера. Це хороша ідея, якби какой-то старт получить в карьере, потому что да, сейчас в медіабізнес пробиться достаточно сложно, такі проекти, як правило, хороший старт. Наостанок же Віталій Потрух побажав юним талантам удачі і підтримав студентів у їхніх починаннях. Тут така вольна творча атмосфера. Тут викладав мій улюблений професор Чубасов, я в нього вчився, тому думаю, що ви на вірному шляху. Тож дякуємо гостю за візит, а конкурсантам бажаємо перемоги у проєкті. Ірина Григоренко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Ще одна наукова зустріч пройшла в Київському міжнародному університеті. Конференція в Інституті лінгвістики була присвячена видатному науковцю, професору Ларисі Омельченко. Участь в цьому заході взяли не тільки студенти та викладачі нашого університету, але й інших навчальних закладів. Тож про подробиці цієї події пропоную розпитати наших журналістів. 21-22 березня у стінах нашого університету відбулась третя всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена пам'яті професора Лариси Федорівни Омельченко, яка зробила вагомий внесок у розвиток філології та була провідним вченим у галузі германського мовознавства. І, відверто кажучи, я радий, тому що в мене була можливість працювати з Ларисою Федорівною протягом багатьох років. І скажу, що це була саме та людина, яка випромінювала доброту, випромінювала готовність допомагати, випромінювала чуйність. Я думаю, що цей захід сьогодні не дарма присвячено саме їй. Загалом конференція була направлена на вивчення різних актуальних питань філології та мовних засобів в англійській мові. На конференції були присутні гості з різних куточків України. Це і Харків, Хмельницький, Чернівці. Багато учасників були з інших вишів Києва. Ми запросили більше ніж 60 учасників, буде виголошено більше 20 доповідей. Це цікавий захід, який допоможе нам обмінятися досвідом, дізнатися нове про тенденції, нові тенденції, перспективи в лінгвістиці. Ну і взагалі більше людей в Україні будуть знати про Київський міжнародний університет завдяки нашій конференції як осередку науки. На конференції було надано слово докторам та кандидатам філологічних наук, а також тим, хто тільки стає на цей нелегкий шлях. Доповіді учасників стосувались різних важливих питань – вивчення іноземної мови,
проблема перекладу, мовна маніпуляція, юридичний переклад та інші. Звичайно, перший раз воно трішки страшно, але так мені сподобалось. І багато розумних людей, цікаво слухати, обговорювати. Подібні конференції є дуже важливими для нашого університету та студентства загалом. У наш час, аби досягти успіху, знання та вивчення різних мов є невід'ємною складовою сучасної прогресивної людини. Ангеліна Малунова, Вікторія Берест, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Здавалося б, ну що може об'єднувати американського ілюзіоніста, італійського митця епохи Відродження та османського султана? На перший погляд, і справді нічого спільного, однак наша знімальна група вважає по-іншому. Докази дивіться в репортажі від нашої постійної рубрики «Цей тиждень в історії». Вибачте, дівчина, це не ваше? Має! З давніх давен людина мріяла доторкнутися до дива. Шамани і жерці маніпулювали людською свідомістю, намагаючись продемонструвати найрізноманітніші елементи ілюзіону. Втім, історія ще не знала такого видатного фокусника, як Еріх Вайс, більше відомого як Гаррі Гудіні. Він народився 24 березня 1874 року в Австро-Угорській імперії. Але невдовзі після його народження родина Вайсів емігрувала до Сполучених Штатів. Саме там судились прославитися чарівнику під вигаданим ім'ям і прізвиськом «Чародій Кайданів». Ілюзіоніст блискавично звільнявся від наручників, ланцюгів і гемівної сорочки. Якось Гудіні з кайданками на руках і на ногах стрибнув з мосту в ополонку. За 3 хвилини поліція повідомила, що течія під льодом захопила авантюриста і йому вже не вибратися. Із шокуючою новиною журналісти поспішили в свої редакції. Але сталося не так, як гадалось, і останній чарівник епохи виринув із ополонки через 8 хвилин. Тоді, коли вже й ніхто не сподівався, що той вижив. Гудіні постійно ускладнював свої трюки. Він зникав невідомо куди і з'являвся невідомо звідки. Про нього ходили чутки, що він з легкістю проходить крізь стіни і водиться з нечистою силою. Дізнавшись про це, Гудіні лише усміхнувся, адже він знав, як ніхто інший, що в його запаморочливих трюках не було нічого надприродного. Це був результат багаторічної напруженої праці. Цього тижня святкував би свій день народження ще один чарівник. Чарівник епохи Ренесансу – великий митець Рафаель Санті. Він народився 28 березня 1483 року в Італії і наряду з Леонардо да Вінчі та Мікеланджело Буонаротті вважається титаном італійського Ренесансу – періоду героїчного ентузіазму, титанічної енергії та універсальної різнобічності, епохи вільної, нічим не скутої волі, сильної особистості. Саме тому, будучи повністю співзвучним духу часу, Рафаель був не тільки живописцем, але й поетом та архітектором. Але прославився він саме як художник та автор Сікстинської Мадонни – картини, яка вважається його найбільш довершеним творінням. Втім, дату народження 28 березня разом із миролюбним Рафаелом поділяє войовничий османський султан Мехмед ІІ. Мехмед Ель-Фатіх, або Мехмед Завойовник, народився у 1432 році і трохи більше, ніж за 20 років від свого народження, поклав кінець існуванню Візантійської імперії. 5 квітня 1453 року Константинополь був обложений з моря і суші. Впродовж майже 2 місяців тривала блокада християнського міста, і завершилась вона падінням Великої імперії, на уламках якої утвердилась Османська держава. Християнський Константинополь став мусульманським Стамбулом. Падіння міста стало ключовим моментом в європейській історії, який відокремив від середньовіччя епоху Відродження. Торговельний шлях з Європи до Азії був перекритим, і саме це змусило європейців шукати нові шляхи, що кінець кінцем призвело до початку епохи великих географічних відкриттів. В історії все має свою ціну, все має своє значення і все пов'язане між собою. Людина не приходить незвідки і не зникає в нікуди. Це лише ілюзія, навіяна Гаррі Гудіні. Цей тиждень в історії дивовижно це доводить. Митець, завойовник і фокусник. Так чи інакше, всі вони занесли свої імена в скрижалі вічності. Анастасія Галуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет. Цей вид мистецтва дуже відрізняється від того малювання, до якого ми з вами звикли. Люди, які займаються ебру, знають, що тут все залежить не тільки від художньої майстерності, але й від природного полотна води. Звучить досить складно та трішечки заплутано, тож усі крапки над «і» будуть розставлені у наступному сюжеті.
Як ви вважаєте, чи можливо, що з капель фарби розпустяться квіти, оживуть метелики та море вийде з берегів? Ні? Тоді техніка малюнку на воді Ебро доведе зовсім інше. Це танок фарб, які переплітаються між собою, створюючи неймовірні візерунки. Ебру – це стародавнє мистецтво обробки паперу, яке називають турецьке мармурування. Відомо точно, що зародження цього стилю відбулося на Сході, але де саме – невідомо. Існують припущення, що воно з'явилось в Індії, а хтось вважає, що ебро зародилося в Ірані, а вже потім його перейняли турки. Але у наш час Туреччину прийнято вважати центром і навіть батьківщиною надзвичайного мистецтва розпису по воді. Наша знімальна група вирішила дізнатися, як саме відбувається процес створення цих картин та чи важко освоїти цю техніку малювання. Є плеяда майстрів, які вже протягом багатьох століть передають від учителя до учня знання та особливі навички. И это збереглося до наших днів. Я являюсь учеником Фати Ешиль. Соответственно, он является учеником Алпаслан Бабалу. Это сейчас самый известный эбру-мастер, который в Турции получил награду от правительства за то, что за внесение вклад в развитие эбру как традиционного турецкого искусства. То есть я даже могу сказать, что эбру – это как в Турции вот эбру, у нас Петриківка вот на Украине. А що найголовніше, эбру – це не хвилинне мистецтво. Його можна також з легкістю перенести як на папір, так і на тканину, дерево і навіть камінь. Та ще довго милувати ним своє око. Вода виглядає достатньо звичайною. На самом деле вода має определенну консистенцію. Тобто взяти, вона достатньо вязка. Потому что вода готовится из специальной водоросли, которая называется керогенан. Это красная водоросль, которая, в принципе, в белом порошке. Потом она настаивается в воде несколько дней, и получается такая сгущенная консистенция. Краска, которая наносится на поверхность плотной воды, она не тонет, первое. И еще есть у нас добавка краски, это бычья желчь, которая позволяет краске растекаться на поверхности воды. А ось основне завдання пензлів – вбирати більше фарби і легко віддавати її у вигляді безлічі дрібних крапель. Для цього традиційно використовують волос кінського хвоста. Ручки виготовляються із стебла троянди. Також для виконання малюнка використовується шило. Ними художник обережно рухає фарби поверхнею так, щоб виходили потрібні форми. Ним можна навіть писати портрети. А якщо ви хочете отримати лускатий візерунок, використовується гребінь, довжина якого відповідає довжині або ширині вашого піддону. Це в якійсь мірі определенна терапія. Дуже багато мої ученики або люди, які приходять на майстер-клас, вони говорять про те, що коли вони рисують, вони забувають абсолютно обо всьому. Спеціально для нашої знімальної групи була продемонстрована техніка малюнку на воді з підсвіткою. Це ще більше зачаровує та вражає. Традиційним зображенням в стилі ебру є турецький тюльпан, який початково використовувався для декорування форзаців книг та обкладинок. І саме тому воно має вигляд двох симетричних тюльпанів, що для нас є досить незвичним. Але зараз цю квітку зображають зовсім різними способами. Також майстриня поділилася з нами ще одною технікою малюнку на воді – подвійне ебру, що представляє собою накладення через певний проміжок часу на вже висохлий малюнок ще одного відтиску. Таким чином, в одній роботі поєднуються два зображення, які просвічуються між собою. І ось такий шедевр було створено за лічені хвилини. Радимо спробувати і вам. Якщо так трапилось і ви не в настрої, тож рушайте сміливо на терапію кольором ебру. Вона нікого не залишить байдужим. Ангеліна Молнова, Вікторія Берест, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Тож на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або телефонуйте 450-06-31, код Києва 44. Пам'ятайте свою історію, дізнавайтесь про нове та зберігайте спокій, незважаючи ні на що. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре!